Powerbank MoveSpeed M25 Pro на 140 Вт Power Delivery 3.1. На 25 тисяч мА, на швидку зарядку 65 Вт, на заряджання, на розряджання, звісно, 140 Вт на один порт, і він підходить для заряджання MacBook Pro і інших девайсів, які підтримують саме цей Power Delivery 3.1. І відразу кажу, що він пройшов наш Технозон аудит, він вважається в нас чесним, бо ми провели повні тести і на заряджання, на ємність, і на протоколи швидкої зарядки, тому у опису під цим відео посилання. І, звісно, під цим відео є посилання на наш Telegram, де ми промокоди для купівлі на AliExpress вам також даємо актуальні. А от якщо хочете подивитись на усе тестування цього MoveSpeed, давайте перейдемо далі. На каналі Технозон. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. Поїхали! Починаємо з AliExpress. Коштує він зараз 67 баксів, але відразу кажу, що мені до вподоби більш Ugreen, мій улюблений, 25 тисяч мА, який теж з Power Delivery 3.1, на батарейках Tesla 21700, які у Tesla Model 3 мається на увазі використовуються, і він має більші показники по ємності. Але давайте, що до цього павербенку, він просто дешевший. Вони заявляють тут багато чого, там про сертифікацію, про давайте, хайлайти. 25 тисяч мА ємність, 65 Вт швидка зарядка, заряджати можна Power Delivery 3.1 пристрої. Все красиво. 140 Вт максимально в нас дає USB-C1, 45 Вт макс дає USB-C2 і USB-A 22,5 Вт. Є, звісно, там дисплей, а слухайте, давайте ми зараз подивимося, що вони заявляють, а потім перейдемо його розпакуємо. Реально. В нас захист є від овервольтажа, від оверампеража, від короткого замикання, від глибинного розряду, від перезаряду, від перегріву, від електромагнітного випромінювання. Тут багато чого. А от знаєте, що мені цікаво подивитись, що вони реально заявляють по ємності у ватт-годинах. У ватт-годинах вони заявили 92,5 Вт. Ну що ж, давайте це все перевіряти. Почнемо саме з розпаковочки. Розпаковочка у нас іде там 145 Вт, тут 225 тисяч мА, M25 Pro. Коротше, тут багато чого понаписували. Тут для нас нічого цікавого. Сам по собі павербенк із нормального такого пластика, 25 тисяч мА, вони прям заявляються. І бачимо 145 Вт, супер пауер зарядка. Так, екранчик, мультиекран, є в нас залишок ємності, є в нас ампери вольтаж, якими заряджає. Тут в нас два порта Type-C, один ін 65 і out 140 Вт, а інший 45 Вт. І це два в нас є USB-A, out 22,5 Вт. Далі у нас є дріт. Дуже цікавий, класний дріт, гарне плетіння. В нас він... Це класний дріт, дійсно класний, якісний дріт. Давайте, в ньому, от бачите, в ньому цинкові кінцевики металеві, нормальні. Тож нормальний комплект. А знаєте, що мені цікаво? Де в нас розклад цього павербенку? Бо вони так багато всього писали. Вони не дали розклад. Ага, ось розклад. USB-C, якщо один, то в нас дає 140 Вт, USB-C1 100 плюс 45, USB-C2 плюс C2 плюс C1, USB-C1 плюс C2 плюс USB-A 100 Вт плюс 15 на кожен порт. Чи 15 максимально на кожен. Ну, є як є. Є такий розклад, він досить звичайний. Ну, давайте перевіряти, що там в нас по стандартах швидкої зарядки. Ми починаємо з першого Type-C порту. Давайте be ready, автодетект і почекаємо трошки. Опа, і бачимо Quick Charge 3 плюс 12 вольт, FCP 12 вольт, SCP 22 Вт від 3,3 до 10 вольт. Power Delivery 3.1 140 Вт, Quick Charge 4 плюс. Давайте на Power Delivery зайдемо. Подивимось. 28 вольт 5 ампер. І є PPS 3.3 до 11 і PPS 3.3 до 21 вольта. Прикол. Давайте тепер Type A з вами перевіримо, а потім вже Type-C1. Вмикаємо у наш найліпший зараз тестер PowerZ. Посилання закинемо також у опису під цим відео. UFCS 33 Вт – це універсальний протокол швидкої зарядки. Quick Charge 3 плюс 12 вольт.
FCP12, SCP до 22 Вт, AFC 12 вольт, TFCP є, SFCP є. І, в принципі, ще й Apple 2,4 ампери. Давайте подивимось на Quick Charge 12 вольт від 3,6. Давайте зараз будемо тестувати вже Type-C 2. Ну, його через Type-C протестуємо, через задній. Давайте вмикаємо. Ага, живлення. Живлення потрібне. Давайте вимкнули. І тестуємо. О, цікаво, на Type-C UFCS є. Це добре. До речі, бачите, у нас моргає сімка. Це в нас, якщо зажати кнопку живлення, то вмикається режим для низькопотужних девайсів, щоб не вимикався сам. Є Quick Charge 3+, 12 вольт, FCP 12 вольт, SCP 23 Вт, AFC, TFCP, і що ще? SFCP бачу. Power Delivery 3.0. Є 45 Вт, є в нас Quick Charge, є в нас SCP і UFC 33 Вт. Quick Charge 2, 3, 12 вольт і UFCS 33 Вт. Хоча нормальний набір, нормальний. Відразу перевіряємо потужність. 28 вольт 5 ампер, Type-C. Стартуємо з вами з перевірки через навантажувач. Навантажувач у нас 150 Вт. Ну, витягнемо, я думаю, спокійно. Давайте 97 Вт. 115. Трохи не те почав крутити. Давайте перекрутимо. Поїхали 90, 105, 110, 118, 127, 130, 140 Вт. Спокійно. 141, 142. Спокійнесенько тягає. Бачимо, 28,1 вольт, 5,2 ампера, без жодної просадки. Оце мені подобається. Оце мені подобається, така потужність. Добре. Тестуємо Type-C 2. Виставляємо 15 вольт максимальні, які в нас тут є. І доганяємо. Вам заявляли 45 Вт, зараз спробуємо отримати. 47 в нас йде просадка, 45 тримає. Чесний, гарний порт. 45 Вт. 15,2 тримає, без просадки 33 ампера. 15 вольт, 3 ампера. Давайте Type-A перевіримо. Так, тут ми трохи заморочились, бо в мене є питання по Type-A. Давайте даємо навантаження на 12 вольт. Опа, просів. 22 показала і просів. А ну давайте трохи, мабуть, через Quick Charge 3.0 подивимось. Ну, давайте дамо, мабуть, навантаження, а потім просто доганяти будемо вольтаж. Ну, вольтаж. 19,8, 20, 21,3. По протоколах швидкої зарядки все начебто зрозуміло. Давайте тепер через Power Auditor, через наш Технозон Аудітор перевіримо ємність чи реальна. Заявлено в нас 25 тисяч мА і заявлено ватт-годин 92,5. Про що йде мова? Справа у тому, що вимірювати павербенк у міліампер-годинах – це неправильно. Вимірюють тільки у ватт-годинах. Вони заявляють 92,5 Вт-годин. Це вони перераховують 5 вольт 3 ампери, це 14 тисяч мА. Ми перераховуємо на 3,7 вольт. Ми почали з тестування заряду. Ми бачимо 0, ми ставимо його на заряд, відразу перевіримо, скільки він Вт бере на зарядку. Давайте вмикаємо і чекаємо, що він там пішов на заряд. Ну, по-перше, стартануло все добре. Бачимо, що в нас з нуля пішло ватт-години рахувати. 19,6 вольт розігнала 3,1 ампера. Ну що, 62-63 Вт. Спокійно він тягає 62. До 65, ну враховуючи ще втрату на тестер, то 65 буде. І у результаті заряду ми бачимо 100, в нас взяло він 92,851 Вт-годину. Ми вбили це сюди, саме в нашу зарядку. А результат розряду у нас був трохи цікавий. 73,151 тисячна Вт-годин. Це від 100 до 0. І також сюди ми вбили. Натиснули розрахувати і бачимо, що це чесний павербанк при перерахунку на 3,7 вольт 19771 мА. Ну, у нас ККД заряду 99,6%, ККД розряду 79,1%. Скажу відразу, що це середній результат. Середній – це від 25 до 20%. Все, що від 20 до 10% ККД розряду – це вже класні, гарні результати. І скажу вам, що під такий
такі результати підпадає Ugreen, бо Технозон Аудіт нам показує саме таку картину. Хоча це чесний і гарний павербанк. І в ньому є ще одна перевага. Ми провели тестування незалежних портів. Бачимо, що він зараз заряджається від павербанку. Вмикаємо перемикач. Бачите, у нас є, ми увімкнули автодетект, він перемикає усі протоколи швидкої зарядки, і якщо воно щось знаходить, воно, якщо були б залежні порти, воно перемикало би. Давайте інший тест зробимо. Ми вмикаємо зараз наш ноутбук на зарядку, увімкнули, і воно все одно не перепідключило наш смартфон. Тобто тут незалежні порти, воно не передьоргує їх постійно при підключенні, боже, вже заговорююсь, до інших портів. Давайте, от ми зараз тут зарядка пішла, а тут не було перепідключення. Тобто тут незалежні порти. І робимо висновки. Чи купувати? Так, варто купувати, ціна нижча, але якщо хочете більш якісний і більш ємний продукт, не на більший ємний, то я б купував би Ugreen, саме 25 тисяч мА, також Power Delivery 3.1, 140 ваттний. Powerbank чесний, нормальний, про пульсації не бійтесь, пульсації немає. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.